За один кубометр води тернополяни зараз платять 5 гривень 48 копійок. Такий тариф для Тернопільводоканалу не рентабельний. Тому підприємство щомісяця нарощує борги за електроенергію і не лише. І вимірюються вони у мільйонах гривень. Вирішити проблему взялась Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Фахівці розділили послуги водопостачання на ліцензовану і неліцензовану діяльність. А саме, подача води до зовнішнього зрізу, тобто стін будинку, приватного чи багатоквартирного, ліцензована. Всередині багатоповерхівок – ні. Відтак і тарифи для мешканців приватного сектору і висотних будинків будуть різні. Для тих, хто живе у власному будинку, водопостачання подорожчає щонайменше на 30%. Тернополяни, які живуть у багатоповерхівках, платитимуть ще плюс 15-20% за послуги водопостачання та водовідведення всередині будівлі. Тобто технічне обслуговування, у тому числі й аварійне, абонентський облік тощо будуть оплачуватись окремо водоканалу або ж іншій структурі, яка ці послуги надає, як от ЖЕК, ОСББ. Нові тарифи можливі вже з січня 2013 року. Є в нас мешканці, які живуть в приватних будинках, є мешканці, які живуть в багатоквартирних будинках. В першу чергу це означає, що тепер ці мешканці будуть отримувати послугу за різним тарифом. Тобто тариф для мешканця, який живе в будинку приватного типу, чи садибного, що кажуть, типу, цей тариф буде на рівні того, який встановлює Національна комісія для водоканалу. Тариф для мешканця багатоквартирного будинку буде включати в себе той самий тариф, який встановлює Національна комісія, плюс тариф на здійснення діяльності всередині будинку.